кава допоможе не лише збадьорити людський організм, а й заправити автівку. Британські дослідники зробили паливо з кавової гущі. Залишки переробляють і вичавлюють масло. Розробники кажуть, кавову біомасу можна змішувати з іншими видами екологічного палива. І це неабияк допоможе вберегти довкілля, адже матеріал для такого біопалива не потрібно спеціально вирощувати, поки кавові відходи збирають у кафе і ресторанах. Та згодом планують залучати і просто шанувальників кави.